У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Воєнну екшн-драму «Черкаси» презентували вчора у Івано-Франківську. Це стрічка режисера Тимура Тищенка, заснована на реальних подіях весни 2014 року. Історія про воєнний корабель «Черкаси», дислокований у порту Кримського озера Донузлав. На презентацію фільму у Івано-Франківську приїхала творча група, і з ними спілкувалася Ольга Клим. 2014 рік. Розпочинається окупація Кримського півострова. Черкаси разом з іншими кораблями повертаються до порту, який вже недоступний. У цей час український флот стає заблокованим в озері Донузлав, а шлях до моря перекритий затопленими суднами. Українські кораблі спробували опиратися. Екіпаж «Черкас» впродовж 3 тижнів продовжує боротьбу з ворогом. Врешті стає єдиним кораблем, який не опустив український стяг. Володимир Бойко – один із тих, хто був свідком цього протистояння. Службі на кораблі віддав 8 років. Події 2014-го того пригадує так. Тоді було дуже мало було часу думати, і все було так на адреналіні. Ну, були такі думки, як вам сказати, були такі думки, навіть не думки, все життя пролітало в один мих. І так би мовити, якщо би це, ну, слава Богу, що так закінчилося, все нормально, що всі живі, але якби це закінчилось трагічно, що щоб це закінчилось швидко. Я був присутній, коли ще служив, то був присутній на зйомці такого епізоду, там ви будете бачити, коли змагаються російська сторона і українська, ну, виходить, спортивні такі змагання маленькі. То я там був присутній і координував цей весь процес. У стрічці знімали як вояків Збройних сил України, так і професійних акторів. Проте різниці між персонажами непомітно, розповідає актор Євген Ламах. Відчути на собі реальні події весни 2014 року не міг. Проте вжитися у роль, каже, було легко. Більшу частину знімального періоду ми все ж таки провели на кораблі, це там 80%. І ми були посеред моряків, ми як нібито потрапили в такий механізм, який просто пішов, і ми туди увійшли. І все, там уже далі моряки, можна сказати, зробили нашу роботу. Ми просто це впитували як губка і все. Для цього всього є спеціальні терміни у моряків. Це вже Юрій Петрович Федеш, просто по ходу ми там консультувалися, і він казав, як це правильно робити. Під час зйомок фільму акторів консультував командир тральщика «Черкаси» Юрій Федеш. Також силові відомства надали справжні кораблі флоту та військове обладнання. Промо-продюсер фільму Дмитро Майстренко розповідає, близько 80% стрічки зняли на кораблі у морі. У цьому, каже, була складність роботи над фільмом. Море – це постійна хитавиця. Технічно, ну, все так налаштувати, щоб знімати, це дуже важко. Самі зйомки на морі. Дійсно, в кораблі, в відкритому морі відбувалися зйомки. Ти залежиш від погодних умов, ти залежиш від, знову ж таки, рівня хитавиці. Ну, це дуже важко, це не павільйони. У фільмі люди дуже звичайні. Да? Тобто, ну, треба правильно розуміти, Черкаси – це, ну, це не героїчне кіно, це не героїзація людей, це звичайні люди, матроси, які чи то з села, чи то з великих міст, неважливо, які потрапили в такі, ну, в такі фактично безвихідну ситуацію, да, які, ну, не здали Україну, не здали присягу і просто виконували свій долг. Прем'єра фільму «Черкаси» відбудеться 27 лютого. Ольга Клим, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Футзальний клуб «Ураган» цими вихідними переміг львівську «Енергію» в боротьбі за вихід до чвертьфіналу Кубка України. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь драконів. Докладніше в сюжеті Ольги Клим. Вже з перших хвилин сьогоднішньої гри франківці взяли лідерство у грі та відкрили рахунок. За 2 хвилини до закінчення першого тайму дракони беруть тайм-аут, після якого у ворота гравців «Енергії» забивають ще один гол. У другій частині гри обидві команди показували рівну боротьбу. Проте на 12-й хвилині франківці забивають 3-й гол. Врешті за 5 хвилин до закінчення гри «Енергія» влучає у ворота драконів. Відтак НФК «Ураган» перемагає із рахунком 3-1. На перший план вийшла реалізація створених моментів, нам вона вдалася трошки кращою. Суперник все ж таки створив достатньо так само моментів, але сьогодні перемога за нами. Це тільки перший темп протистояння. Вирішуватись доля виходу фіналу 4 буде у Львові за 2 тижні. Проаналізуємо ошибки, помилки, будемо готувати вже до матчу з не менш серйозною відповідальністю, тому що розуміємо, що ця перевага ні про що не свідчить і потрібно виходити і вигравати так само на виїзді.
Головний тренер футбольного клубу «Енергія» Валерій Легчатов каже, під час гри було достатньо можливостей, щоб забити більше голів суперникам. В другому таймі взагалі, рахую, володіли. Контроль гри був на нашому, суперник відкотився, чекав помилок, одну реалізував. Ми напрацювали більше, ніж на один, але сьогодні маємо 1-3. Є два тижні, щоб проаналізувати, підготуватися. І у Львові, надіюсь, що буде таке саме свято, як у Франківську сьогодні. Ми пропускаємо матч в екстралігі, наступний тур, і за два тижні буде матч-відповідь кубковий, тому у нас по свіжості, напевно, буде краща ситуація, але в ігровий тонус його не заміниш, можливо, зробимо спаринг в кінці тижня. Ольга Клим, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. В студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. На все добре.